там, щоб там. Я в безпеці, тут мої гроші, от там лежить, там мій одяг, мені треба купити продукти, це все. Це манас, такий від розуму. І його йоги порівнюють з мавпою, яка скаче тут в голові, і вона в нас забирає енергію. Воно туди все стікає. Тобто мавпочку треба придивитися? Іноді треба вміти її керувати. Мавпо, дякую посить. Вам. Дякую. Дуже приємно. Дуже приємно. Буду рада вас бачити, якщо буду ще на замінах. До побачення. Якщо ви цю мавпу вмієте посадити, дати їй банан і скажете, посить. А я зараз подихаю, бо це дихання поперемене, коли воно від 10-20 хвилин двічі на день відбуває, ви це робите, воно зцілює навіть ну, такі складні хвороби. Навіть є випадки, коли людина тільки вона дихала дуже регулярно, тричі на день і подовго, і прямо в неї проходили там якісь первісні онкологічні штуки. Нічого собі. Да, ну, тут... Тобто йога це не просто там пішов, посидів, порозтягувався, це настільки все йога глибоко. Це дуже широке поняття, це філософія взагалі. І вона собі поєднує практики з тілом, практики з розумом, практики з емоціями, практики з відносинами з Всесвітом. Є атеїсти, ми відносини з тим, що нічого немає, тільки я.